Україна. Є мова, буде Україна. Знаєте, сьогодні дуже цікаво, коли колихнувся маятник подій в Україні в сторону Росії. І дуже мало є тих людей, які в Верховній Раді відстоюють інтереси України. Від «Свободи» ми маємо одного депутата, але якого вагомого, яка довела, що є один у полі воїн. І вона бореться за різні зміни в законодавстві і домагається внесення поправок, які йдуть на користь українському народу, українській нації. Я запрошую до слова Оксану Савчук, депутата Верховної Ради від міста Франківська. Слава Україні! Сьогодні ми прийшли сюди, тому що наша нація в небезпеці. Наша нація в небезпеці, тому що нею керують люди з Офісу Президента і Президент, який нас веде абсолютно іншим курсом. Ми виходили на Революцію Гідності з чітким гаслом «Україна – це Європа». Ми виходили з чітким гаслом «Справжня європейська країна – це та, котра плекає українську мову, котра плекає українську культуру, релігію, власну ідентичність. Нашу ідентичність намагаються зараз затерти, але роблять це дуже хитро, не прямо, а завуальовано. Що насправді відбувається? Тихими-тихими кроками нас намагаються приспати, але не на тих напали. Ми бачили різних президентів. Президенти йдуть, а українці на Україні залишаються. Ми бачили багато спроб повернути нас в бік Росії, але нічого не вийде, тому що на кордоні стоять справжні українські вояки, які обороняють нас ціною власного життя. А ми тут стоїмо для того, щоб показати свою позицію, бо все починається з Західної України. Майдан почався від нас і в Києві. Тепер ми почнемо цю хвилю народного спротиву за українську Україну. Я хочу подякувати всім тим громадським організаціям, які відгукнулися на наш клич, не побоялися і сказали, ми сьогодні гуртом прийдемо, ми підпишемо звернення до всіх, щоб чітко сказати, що ми проти русифікації, ми проти насадження нам тези «какая разниця», бо різниця є. Різниця є, чи ми будемо незалежною країною, чи ми будемо намагатися бути якимось меншим братом Росії. Різниця є, чи ми будемо міцно стояти на ногах і захищати своїх підприємців, чи нас плавно будуть зливати олігархам. Різниця є, хто в нас буде керувати освітою, чи це буде освітянин-патріот, чи це буде, знаєте, такий, котрий вдягнув маску при кожній владі і прислужник Москви. Різниця є. Нам не байдуже. А якщо нам не байдуже, то Україну ми почнемо захищати вже і сьогодні. Ми сьогодні її захищаємо тим, що ми проявили свою громадянську позицію. Я вам розкажу тільки деяких таких пару речей, які нам намагаються плавно втиснути в парламенті. Найперший мовний закон. Ви знаєте, уже через тиждень його хочуть винести до парламенту. Це закон від «Слуги народу» 2363, який чітко каже, що потрібно дати більше повноважень російській мові. І коли діти з 1 вересня повинні були переходити на українську, вони хочуть відвернути і прокрутити все назад. Уже є домовленість про те, що через тиждень його винесуть в стіни парламенту. А ми категорично проти. Ми, українці, вимагаємо, щоб з цього закону навіть духу не було. Бо коли на гуманітарному комітеті, який тепер очолює такий собі Микита Потураєв, ну ви розумієте, українець, тобто в лапках, вони провели цей закон так, вони на нього не проголосували. Але якщо вони його провели б через комітет, цей закон має великі шанси зайти в парламент. Тому ми у своєму зверненні хочемо цього не допустити. І сьогодні ви є частина тих, хто протестує проти цього. Наступний факт. Зібрався комітет, де всього-навсього треба було проголосувати постанову, що український парламент проти того, щоб воду пустити до Криму. Постанова, позиція парламенту. Ви знаєте, як все відбулося? «Слуги народу» і «Опозиційний блок» утрималися.
Тобто вони навіть утрималися в такому елементарному питанні, де треба було підняти руку і сказати, ми за те, що воду ми будемо тільки в український Крим, а не в російський. Ви бачите, що відбулося з референдумом, коли більше 90% зараз в Росії сказали, що вони нібито обожнюють Путіна. Ми ж чудово розуміємо, що це псевдореферендум. І коли мешканці з території ОРДЛО з другим паспортом їхали і голосували за це. Тепер нам пропонують наш референдум. І уявіть собі, які питання хочуть вносити на питання на обговорення. Питання зміни до Конституції, питання зміни до території, в тому числі питання, які будуть стосуватися нашої української мови. То чи маємо ми це допустити? Ні. Ми категорично проти такої плавної русифікації. Бо не в той бік нас ведуть команда, яка зараз править у Києві офіс президента. Не в бік Росії. Ми чітко сказали, ми хочемо в Європу. Ми хочемо мати самобутню українську державу. Наступного тижня будуть розглядатися місцева реформа і місцеві вибори. Так уявіть собі, навіть ще цей острівок демократії, децентралізації, вони і туди хочуть зробити узурпацію влади. Зробити все можливе, щоб ми з вами не могли вибирати тих людей, яких ми хочемо бачити на місцях. Тому що нам надала право Центральна виборча комісія, щоб голосували всі. І без прописки, і без роботи, і от всі, хто захоче, тут 3 автобуси чи 10 до нас привезти. Наприклад, за опозиційний блок чи за іншу. От вони їх сюди привезуть, місто Івано-Франківськ, і скажуть, що це ми так з вами вибирали. Але це не ми. Це така, розумієте, велика плавна затягування нас в той другий бік на схід, щоб і місцеве самоврядування знищити. Щоб сформувати його на свій лад. А там, де ті пручаються, бо в нас є хто пручається. В нас є українські мери, такі як Руслан Марцінків, Сергій Надал, Симчишин та інші, котрі представлені, які зараз розуміють, що вони, в них ще більша функція. Їм потрібно втримати розвиток українських міст. Сьогодні наше завдання – стримати їхню навалу і продовжити розвивати Україну на місцях. Втримати ми такий своєрідний форпост тому, що на нас насувається. Я сподіваюся, що вистачить здорового глузду, тому що в нас всі, хто проти, на всіх відкривають кримінальні справи. Артем Рушниченко, свободівець, місто Бахмут, забили до смерті тільки за те, що він перейшов на українську мову. Тричі ми пікетували все, що можна, звернення робили. Тимчасова слідча комісія зараз в парламенті з депутатів складається, розбирається справу. За українську мову він загинув, бо він нею розмовляв. Тому що він в Донецькій області дозволив собі стати українцем. Для того, щоб до нас це сюди не прийшло, нас має бути багато. У Франківську, у Києві, у Вінниці, в Тернополі, в Чернівцях, будь-де, по всій Україні, щоб всі люди, котрі хочуть жити в українських містах, в українській Україні, щоб вони збиралися і висловлювали свої позиції. Бо президенти відходять, а Україна і українці залишаються. І сьогодні я хочу сказати вам наступне. Не біймося. Не біймося, а гордимося, що ми українці. Не біймося сказати «ні» русифікації, «так» українізації. Не біймося правди в очі сказати, що зняли з державного бюджету гроші на українську культуру, на українську освіту. Мало того, ось 2 дні тому парламент голосує закон, де вступники, випускники з ОРДЛО, з окупованих територій, будуть вступати на українські виші, на державну форму без ЗНО. А наші з вами діти, ми з вами, котрі ми їх тут виховуємо, говоримо, що вони майбутнє нашої України, можуть вступити тільки через ЗНО. Тож це хіба не є ще один факт того, куди нас ведуть, щоб нас плавно перевернути другий бік? Але хочу сказати тим всім, хто там сидить на Банковій і сподівається, що їм так це легко вдасться. Ні, не вдасться. Бо з нами український народ, з нами українські вояки, ми всі, сім'ї, родини, ми не дамо. Ми не дали Януковичу, ми не дамо Зеленському повести Україну не в тому напрямку. Я хочу сьогодні всім подякувати.
Я хочу подякувати за те, що ви не байдужі. Що все почалося і продовжиться. Почалося з Франківська, і воно продовжиться. За те, що ми маємо більше 10 тисяч підписів, я закликаю вас, підходьте в намети свободи, в інші місця, підписуйтеся. Бо сьогодні ми маємо бути як єдині. І ми, як українська націоналістична партія, запрошуємо всіх до єдності, до об'єднання заради сильної України, заради української України і за те, щоб ми, українці, могли ходити до церкви молитися українською, з дітьми розмовляти українською, за кордоном говорити українською, щоб ми мали гордість від того, що Україна рухається в правильному напрямі. З нами Бог, з нами ви, з нами українці, з нами наші воїни. Тримаємося, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!